ради тебя. Моя горящая сила вплывает в тебе. Даже в эти каждый день плакаю дай дым. Долой тумана, тропы дыхания. Ты каждый день плакаю дай дым. Зараз буде завдання поскладніше. Спробуємо, так? Ми ж саме співоча нація, українці! Знову повторюйте, дивіться, після мене, все просто. На-на-на-на-на-на і на-на-на-би! Клас, давайте ще раз спробуємо! На-на-на-на-на-на-на і на-на-на-би! Супер, класно! А тепер давайте так всі разом зберемо щомість свою силу в кулачок і спробуємо разом з гуртом восьмий день так, щоб вся Україна почула, що сьогодні тут Схід Рок, що сьогодні тут ми святкуємо День Незалежності України! З гуртом восьмий день! На рахунок! Раз, два, раз, два, три, чотири! Ви просто шалені, ви неймовірно шалені. Будут тебя тримати за талию, обіймати та
ракети будут тебе кохати, весна твоя сила пати. Кохайте свої половинки, хлопці, ніколи нікому не відпускайте, не віддавайте. Зараз ми поспілкуємося з фронтменом гурту, який щойно виступив. Добрий день, як вас звати? Мене звуть Сашко Вітер, гурт «Восьмий день». Та звідки назва «Восьмий день», як вона з'явилася у вас? Ми просто хотіли створити щось безкінечне, щось те, що може нести... Ну, світлі, напевно, якісь почуття в життя і мати нескінченний характер. Це, ну, ми вирішили, що це творчість, і якісна гарна творчість, вона може бути безкінечною. Скажи про історію трішечки, хоча б, коли ви створені, як і так далі. Якщо коротко, я розповім, що гурт створений у 2009 році, але свій, скажімо, такий костяк, він створився у 2012-му, і з тих пір ми почали вже творити, знімати кліпи, виступати на фестивалях. Ось, в принципі, така коротка історія. Yeah.
Ми обіцяли жити. Ми обіцяли не здаватися на паралельних, но кривих. Порой так сложно удержаться один и тот же крик. Один и тот же вкус победы мы взяли на двоих. Одну любовь, радость и бедры. Сквозь все беды приумножая пульс. Встречать, любить любимые рассветы. Один и тот же крик. Один и тот же вкус победы. Мы взяли на двоих. Одно любое, радость и беды. Стою у края, сделать шаг или назад, что выбрать я не знаю. Я разбил все зеркала, колка взгляду боль моя послушала. Где тот день, когда вошла ты, ангела, мою душу. Ты пришла с весной, о, ты пришла с весной. Ты пришла с весной, о, останься рядом.
мне промокла. Унеси меня туда, где вдвоем с тобой читали звезды. Помнишь, я обнял тебя, но вряд ли это помнишь. Ты пришла с весной, о, ты пришла с весной, ты пришла с весной, о, останься рядом. Ты пришла с весной, о, ты пришла с весной, ты пришла с весной, о, останься, останься. Зеркала, колка взгляду боль моя, послушай, где тот день, когда пошла ты, ангела, мою душу. Силы не съедят, нас не съедят. О, любя, мы с тобой.
Сьогодні, так. Да. Сьогодні. А взагалі це не перше, де ще були, де виступали, які фестивалі такі значущі на вашому рахунку? В прошлом году ми виступали на фестивалі Best City на главной сцені і також виступали на нашествии. Ну вам є з чим порівнювати, як Kid Rock? Всі фестивалі отлично проходять. Главное є настроєння, позитив і енергетика. Ви слухали тільки що австрійський гурт, правильно, як ви оціните їх? Та взагалі тих, хто з вами сьогодні на одній сцені. Качає, народу нравиться. От і все. Хто, можливо, є, кого ви б хотіли сьогодні побачити ще? Якісь гурти, які сьогодні будуть? Звісно, хочеться побачити «Танок на Майдані Конго», «Аторвальд» і «Бумбокс», звісно ж. Добре, дякую вам велике, дякуємо, що завітали до нас на Сумщину, дякую вам за інтерв'ю. Це був Люм'єр, соліст гурту Люм'єр, Роман Веремейчик. Ми продовжуємо.
Живи меня!
хочу звінути, я ще можу йти, тільки не потрапити твої позорі. Я чую маячню, я бачу того дня про вічну любов. Oh!
точно більше вже нікого. Якщо так можна сказати, половиною гурту «Ецетера». Розкажіть, будь ласка, вам є з чим порівнювати? Схід-рок 13-го року, схід-рок 14-го. В чому різниця? Ну, різниця дуже велика, бо Санька от у 2013 році не було, а у 14-му він є. І це, напевно, що найкраще, що сталося з нашим гуртом за останній рік, що він тепер з нами. Ну, і взагалі схід-рок виріс за цей рік. І мені здається, що став кращий. І кращий звук, кращі гурти. Дуже класно. Тож скажіть, будь ласка, як глядач, як сприймав «Ецетеру» глядач? Глядач дуже гарячий і дуже такий привітний. Я б не сказав, що привітний, а просто пристрасний, тому що заводити таку публіку багато часу не треба. Достатньо просто вийти на сцену, підключити гітару, і вони вже ваші. Енергетика – це головне. Ти не лише сьогодні виступаєш, так організовував все це. Наскільки важко було зібрати таких гуртів високих, як Бумбокс, ТНМК і всі інші? Ну, мені здається, це не настільки важко, бо зараз є дефіцит для гуртів, щоб де виступати. І тому вони з задоволенням підтримали ще й тому, що наш фестиваль дійсно фестиваль патріотів. Ми допомагаємо хлопцям за то, бо доволі великий процент від того, що ми заробимо, піде саме на них. Ну і схід-рок 2015 буде? Я певний, що не просто буде, а він буде, напевно, ще й більш масштабний, тому що якщо схід-рок у такі складні часи, він все ж є у більш легкі часи, а я певний, що у 2015 році Україна, українці будуть жити у більш спокійній країні. І тоді буде і фестиваль більш масштабний, можливо, триденний, чи, можливо, 5 тижнів. Thank you.
Они говорят, им нельзя рисковать, потому что у них есть дом, в доме горит свет. И я не знаю точно, кто из нас прав. Меня ждет на улице дождь и ждет дома обед. Закрой за мной дверь, я ухожу. Закрой за мной дверь, я ухожу. И если тебе вдруг наскучит твой ласковый свет, тебе найдется место у нас. Дождя хватит на всех! Посмотри на часы, посмотри на портрет на стене, прислушайся там за окном. Ты услышишь наш смех! Закрой за мной дверь, я ухожу. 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 И никого нету. Бесконечные дни, недели растянулись по городам. Еле дышится, еле-еле. Обесточенные маршруты, ни на рельсы, ни под колеса, нет огня, но дымит папироса. Выдох, вдох, только в небе репутать. Подвиг снова подняться с постели, за ночь так поредевшим рядам. Все по-прежнему на самом деле. Больше не в состоянии и молчать, так читай по губам. Если помнишь, какие есть желания. Спасибо, Скидров!
хотілося б подякувати Сумському державному університету, директору Сумського державного університету Васильєву Анатолію Васильовичу за надану технічну підтримку, а також кафедрі журналістики СУМДУ, Сумській обласній державній телерадіокомпанії та Чернотицькому Миколі Миколаєвичу за надану технічну підтримку. І, звісно, не можна не згадати про телевізійну агенцію «Монолог». Дуже дякуємо вам за допомогу і за те, що ми можемо з задоволенням спостерігати сьогоднішній виступ гуртів. Дякуємо! Прости! Петля вокруг шея, струна от гитары. Наші інтерв'ю, спілкуємося з музикантами, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, як вам щойно було там, на сцені, як люди, як зустрічали, як взагалі з Хідро? Дуже тепло і добре, але в два рази більше енергії, ніж було в прошлому році. В прошлому році було просто кльово, а зараз просто мега кльово. А як взагалі потрапили сюди, вас запросили, чи яким чином? Каким-то чином. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, взагалі не вперше на Сумщині, так? Не вперше в Тростянці, розумію, минулого разу були. А як взагалі зустрічає область та чим відрізняється від інших областей, де ви виступали? А нічим. Люди хороші, вони везде хороші. Тобто, абсолютно, ну, тобто, якби, люди приймають тут, в Полтаві, в Харкові, в Москві, в Челябинську, в Питері, везде кльово. А де краще все ж таки, можливо, їздити? Можливо, на батьківщині на вашій? Люди везде хорошо принимают. Потому что оно люди везде люди. Контр ночь весном, свежащий весом уснущий, гордо играющий моря в неоновых огней, сияющий блеском в тесных кварталах, много одиноких людей без дома. Сечу, что мне все здесь все незнакомо. Сюда, где незнакомо мне все. Сюда, где нет ничего моего. Сюда, где незнакомо мне все. Сюда, где нет ничего. Хидрок!
Ящики с пламенами на лицах, толпы без диких манекенов. И даже птицы в небе мало бывают, улетают и редко возвращаются сюда. И за дня в день приезжают отсюда с надеждой люди, чтобы увидеть своими глазами пропасть между нами. Я буду верить, что вернусь туда, где был мой дом, где чувствуешь покой, что притворю жизнь ту мечту, где нашел себя, встретил искатель передо мной. Я верю, я вернусь, да. Я верю, я вернусь, да. Я верю. За пота убивает, даю понять, что меня это всячески раздражает. Толпа, словно пустота, они летят, куда-то исчезают, другие те поняли бы давно, а ты как бы там тупая. Отпусти, оставь, уйди, отпусти, забудь меня, не нужны мне нежности твои, не нужна любовь твоя. Да, чем же поводы искать? Они лишь только напрягают, не нужно много говорить. Меня твой голос угнетает, угнетает все вокруг там, там, где ты все умирает, не предлагай свои плотне, а не возбуждает. Отпусти, оставь, уйди, отпусти, забудь меня, не нужны мне нежности твои. Отпусти, забудь меня, а я нужна.
забудь меня. Мне нужны мне нежности твои, мне нужна любовь твоя. Отпусти, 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 забудь меня. Мне нужны мне нежности твои, мне нужна любовь твоя. Отпусти, уйди, отпусти меня. Надоели прихоти твои, надоело здесь сама. То, что держит, не даст дубак, поднимает с колен, когда нет сил, когда слезы и смерть раздевает боль, и врагами остались, кого просил. Пропитанный болью каждый звук, срываясь кровавый, рисует след. Пухим эхом по телу сердце вдруг. Это то, что рождает трава. Это то, что лишает тебя сна, увлекает навек за один миг, выпивает тебя всего до дна. Горький сон, превращающий в крик. Ты увидишь, не станешь прочь бежать, не поймешь, как рабом добровольным стал, но насильно не сможешь удержать. Это всему начало и начал. Прикоснись ко мне рукой, забери меня с тобой. Мое сердце успокой, будь всегда со мною. Перед облака, синий парк от неба, бесконечно на века, где я был и не был. Смотри, смотри, радуйся, мы как дети. Минуты эти можно не бояться, летать на крыльях чувств и не заметит, метит каждого. И всех однажды и не важно, значения не имеет, и блаженство душу греет. Теперь вернуться готов. Ты ждешь меня, но нет.
так устал тебя терять. Чужие лица мерить, будет больно умирать. Я так устал тебя терять. Помоги мне Прощаются где-то.
меня, смотря в упор, не вижу откровения, что растрачено было и ушло, нам назначено. Не мой вопрос, мне задает сознание, что утрачено было и ушло, нам назначено. Спасибо, ребята. Это, конечно, не сотни тысяч рук, но приблизительно. Давайте все вместе попрыгаем. Я понимаю, вашим вам там тяжеловато, но... Раз, два, три, четыре! Вырываюсь из дома, как ветер, летящий остывший пепел. И вижу, как где-то, где-то очень далеко горит закат. Скоро ночь, не знаю, что такое. С каждым днем все сильнее паранойя. С каждым днем все сильнее растет во мне желание вырваться на волю, убежать поскорей. День, я в нем словно день. Капли слез. Тонком конце пути.
Спасибо. Спасибо, друзья. Мы ваши. Мы с вами. Группа Vips. Спасибо. Ми продовжуємо говорити з найкращими солістами найкращих гуртів України. Соліст гурту ВІП. Скажіть, будь ласка, як вас зустрічала сьогодні публіка, як зустрічав Тростянець? Взагалі супер. От ми вийшли, я заходив пораніше людей, ще було немного. От, а коли я вийшов на сцену, бачив повний, абсолютно забитий танцпол. Замечательно, просто очень класно. І до того, як ми виступали, підходили ребята много раз, і я був удивлен. Брали автографи? Так. Скажіть, ви вперше на Сумщині, чи вже були? Ні, ми второй раз на Схід-Рокі, да. В прошлом году ми були, да. І як відрізняється 2013 від 14 років? Абсолютно, однозначно виросли. Тобто виросли і уровень організації, уровень звука, всього. І людей більше. Ну, тобто однозначно налицо. Позитивные, как говорится, моменты. То есть я думаю, что в следующий раз будет еще лучше, еще, ну и там, может, дорога Мринга вырастет. Сгодите ты себе приехать еще раз на Схидро? Конечно, конечно. Вы выступали майже останніми, так, під кінець. Чи важливо взагалі для музыкантів, для рок-музыкантів, коли саме під час фестивалю вони виступають? Це важливо? Ну, есть, конечно, в этом. Во-первых, когда темно, свет играет роль, там, вечернее время обычно, все равно все приходят, что-то там, какой-то допинг принимают, да, он сильно рано еще не, а сильно поздно уже, поэтому есть какая-то середина, наверное, вот, но мы, в общем-то, к этому относимся так, ну, как будет, так и будет, если эта организация расставляет, как и они считают нужным. Я думаю, мы в конце, там, ближе к концу, поскольку мы все-таки тяжелая группа, и было бы как-то нелогично сначала это ставить. А я, можливо, ви фанатом когось, хто виступає сьогодні, так? Тут багато ваших фанатів. Фокс дуже нравится, да. Танки я слышал там, когда был помоложе, да. Ну, то есть мне бумбокс реально, мне очень, Андрей, вокалист, очень нравится, как он поет, и матеріал, ну, вообще, да. Бумбокс реально я очень хочу послушать. Я вам дякую, дякую вам за музику. Сьогодні було дуже класно. Спасибо. Дякую. Це був соліст гурту Vips. Ми продовжуємо говорити з найкращими гуртами України сьогодні у Тростянці. We're gonna make it.
эти следы на твоих мокрых ног. Заголовки хотят все твои имена. Мы кохались, открывшись четвертый размер. Я спустился по складах, ты стрельнула с ветра. Дурна, дурна. Виски и шоколад. И ты коня давно на меня плечи твои. Засынаешь в рассвет, и без думок. Я удружился и сердцем, разлучился с сном. Посварился в реальностью и пошли. Закінчили з твої сигарети. Змивай, дитинко, змивай. Всі разом, всі разом, ей! Дуже швидко для миті. Це зубі надійніше за всі замки. Не видай, чому замерзли відкриті. Абсолютно світло. Thank you.
забрали мою волю. Брат, звели железный град, коли я знаю поруч, брат, и я примаю. We'll be right back.
Знаєте, про що була ця пісня? Про діджея. Я запросив на цю сцену одного діджея, навіть двох. Але крім діджея, тут буде ще одна людина. І він зовсім не діджей. Він вокаліст. А, це пісня. Я дуже тішуся чарівним дівчатам, які сьогодні в віночках із українськими прапорами. Дякую вам, дівчатка. Це для мене справжній патріотизм і все, що тут відбувається, також. Ми маємо жити в вільній країні і маємо дихати під вільним небом, одним повітрям. Спробуємо! Не чую вас! П'яних вороб'їв. Скідрок, скідрок! Духам дышать мало. І хотіть здать устала, ти устала. Украду тебя! Ночью! У мене до них діла. Ну, де? Лиш би на мене глядела і глядела. Yeah.
їх ще побачити сьогодні. Дякую вам за вечірку. Хочете ще? Спробуйте.
Дами знову тільки дим, залишайся з ним. А я лишу собі паркет замість сигарет. Ти не зможеш зупинити час, якою коло нас хитнув. Хочу побачити кожного з вас наступного року. Хочу жити в мирній країні. Надіюся, все буде добре. Все буде круто! Дякую вам!